фотозону з різнокольорових парасолік завершують облаштовувати у Хмельницькому. Вона розташовується на пішохідній частині вулиці Подільської, перед кінотеатром «Планета». Вже 100 парасолік вивішили, ще 20 планують закріпити впродовж дня. Дитину хочеться сфотографувати біля цих зонтиків, ну, красиво. Дуже подобається. І вже фотографуємося, і вже викладаємо в соцсеті. Дуже гарно, наше місто процвітає, дивує. Ми сьогодні спеціально приїхали, щоб побачити зонтики. Мені дуже сподобались ці парасольки. Ми з Ізраїлю, ми бачили таке в Єрусалимі. Дуже такі парасольки, дуже гарні, цікаві, кольорові. У Львові такі самі є. Вчусь 2 роки вже в Хмельницькому, саме зі Львова, і чесно хотіла, щоб і в Хмельницьку такі були. Дуже гарно. Сподобалось і бажано, щоб було більше таких місць гарних, до яких можна було прийти і покрасуватися, дитині показати. Цікаво дуже. У Львові така є вулиця, гарно. Наша краща, наша новіша. Монтаж фотозони з парасолік розпочали у п'ятницю. Матеріали та робота коштували близько 10 тисяч гривень. Для краси, антуражу, радості, веселощів створили цю зону з парасольок. Для настрою місту та його мешканців. Ідею побачили в інтернеті. Подивилися, як за кордоном робили, як в Україні. Тут ми не перші і не останні. Парасольки ми взяли маленькі, дитячі. Ми взяли усю гаму кольорів, які знайшли. Довго їх вибирали. Ціна, якість. Ось такий вирішили зробити місту подарунок. У нас має вийти 120 парасолік. Подивимося, як вони виглядатимуть. Якщо мало, прикріпимо ще. На осінньо-зимовий період ми, напевно, цю фотозону зніматимемо. На зимовий період ми будемо знімати. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини Поділлі Центр.